Вольності, можливості, заможність – три слони, на яких базується військово-цивільна доктрина «Маніфест» громадського діяча Павла Жебрівського. Її він описав у своїй новій, вже четвертій книзі. На презентацію доктрини завітали колишні народні депутати, військові та інші представники патріотичної спільноти. Поспілкувалася з автором і наша Анна Мельниченко. У великій читальній залі Національної бібліотеки Ярослава Мудрого зібралось чимало людей. Серед них – колишні політики, керівники військових підрозділів та громадських організацій. Усі вони прийшли послухати автора маніфесту українця Павла Жебрівського. Він каже, що над книжкою почав працювати за рік до повномасштабного вторгнення Росії. Втім, 24 лютого 2022 року все змінилось, і роботу довелося переписувати вже в окопах. Це фактично підсумок. Якщо взяти всі мої чотири книжки, «Жити по-людськи», «Роздуми», «Погляд на національну ідею» і «Маніфест українців», це фактично вони червоною ниткою проходить оця національна ідентичність українців. Це те, що, в принципі, зберегло Україну. Це те, чого не побачили наші західні партнери, весь світ не побачив українців. Вольності, можливості, заможність. На думку Жебрівського, саме це потрібно українцям, щоб жити на своїй землі в достатку. Доктор медичних наук та майор медичної служби Костянтин Тріус вважає, що у Павла Жебрівського особливий погляд на нашу національну ідею. Я читав тільки одну його книжку, це «Ідея українців». І ми зійшлися на тому, що колись дуже давно я робив сайт і на цьому сайті написав, що людина народжена бути щасливою. І коли ми з паном Павлом зустрілись перший раз, і він мені сказав, що українець повинен бути щасливим, то ми якось дуже швидко, душевно зійшлися на такі ідеї. Маніфест українця починається з визначення, хто такий українець, які цінності він сповідує та чим відрізняється від інших. На думку колишнього керівника розвідки 92-ї бригади Петра Недзельського, саме з самоусвідомлення починається шлях до перемоги української нації. Мені що подобається, що його книга, ося, от якраз вона трошки є продовження того питання, яке підняв ще Дмитро Донцов. У нього є прекрасна робота, яка називається «Дух нашої давнини», і він вивів два архетипи українця. Українець – хлібороб, розумієте, і українець – лицар-козак. І от коли вони один одного доповнили, ті годували, а ті воювали, і ми, Україну, при Хмельницькому, це був наш розкіш, там Святослав Завойовник, це був розкіш. А от депутат Верховної Ради першого скликання Віталій Мельничук отримав цю книгу у подарунок від автора ще місяць тому, тож вже встиг прочитати і скласти про неї власне враження. Тому що це такий, знаєте, гімн українцю, українству і Україні. Ні каплі немає меншовартості. І все це пропущено через себе, через свій досвід, через своє розуміння, через свою душу. Маніфест українця вийшов накладом 2000 екземплярів. Але автор каже, що цю книгу, як і інші його роботи, можна знайти в електронному форматі на його офіційному сайті. Анна Мельниченко, Віталій Данник. Новини «Правда тут».